замело наш рідний Тернопіль. Або, мабуть, неодноразово ми вже використовували своєму словникові як сніг на голову. Сьогодні це не просто вислів, а реальність, як на мене, просто смішна реальність, особливо для наших комунальників. Отож, наша історія про перший сніг у Тернополі. Працюють усі комунальні служби, задіяна енна кількість очисної техніки, діє оперативний центр з ліквідації. Із чиновницьких кабінетів не вчухають наради і поради. А насправді, візьмемо лише центр, непрочищені тротуари, переповнені маршрутки, невдоволені тернополяни. І це вже друга доба після негоди і далеко не година пік. Прямуємо вулицею Чорновола до залізничного вокзалу. Для автівок дорога прогорнута, тротуари буквально лиш протоптані. Люди гусячком пропускають один одного. Зупиняємося поспілкуватися і вже блокуємо рух. Я думаю, що треба впливати на комунальників. Яким чином? Ну, наказувати за такі речі. Гроші збирають органи самоврядування, а вони не використовуються. Чому? За Лозовецькою йдемо пішки, сюди в центр і назад. Про свої невдоволення і жалі тернополяни на випередки розповідають. Наприклад, вчителька із села Біла 40 хвилин добиралася на роботу, звісно, пішки. І мені дуже дивно було, що взагалі не були очищені дороги. Це маса людей, і це все пішки іде. Ми думали, от я згрупувалася з такою компанією молодих людей, які старалися, хто в банку працює, хто в магазинах, розумієте? І ми йшли і кажуть, може дійдемо до комбайного заводу, може там Тернопіль прочистить сюди до комбайного і пустять хоч один автобус, щоб могли люди добратися. Ні, не було. Був один автобус, який єлі виїхав біля молодої гвардії до комбайного, там люди якісь підсіли ще трошки, хто міг залізти, і все. А я від мій маршрут почався так: 7:20 вийшла, і 8:40 я була вже в школі на уроці. На зупинках особливо не солодко. Хто має міцніші нерви, очікує бажаного маршруту. Хтось, як вранці, пускається додому пішки. Бо щось на бам. 20-ка, 16-ка. Переповнені? Неможливо. Вранці як в центр добралися? Бо я з вами ніяк пішла. До половини пішком, потім таксі і так добралася. Загалом рятується нині як хто може. Одна панянка з Нового Світу примудрилася приїхати у центр електричкою. Шоста маршрутка уже другу добу страйкує. Буде вона чи ні, ніхто не знає і ніхто не бачив. Шістерка два дня не ходить. Взагалі її немає? Взагалі її немає. Взагалі. Сьогодні зранку на роботу неможливо було до першої години виїхати. Тобто всі йшли пішки? Всі йшли пішки, хто чим міг. Ні машини, ні таксі, нічого неможливо було визвати. Ти. Я на роботу добиралась електричкою. Можете собі уявити, я йшла в депо, бо я живу на Циганці, і добиралася електричкою. Майже годину ми вже блукаємо вулицями міста. Жодного комунальника і лише один трактор і то проїздом. Заглядати усередину дворів насправді страшно. Та все ж таки йдемо у перший ліпший двір. Сусіди згуртувалися і демонструють справжній майстер-клас для комунальників. Секрет простий. Береш побільше, кидаєш подальше і сиділа. Вузькоколінні тротуари тягнуться і по вулиці Руській. Між 41-м і 43-м будинком обгороджено, обережно лавина зверху. Адміністратор магазину, що за цією адресою, каже, що ще о 13-й годині повідомив комунальників про зсування снігу із даху. Реакції ніякої. Щоправда, патрульні обгородили. За 200 метрів аналогічна ситуація, але вже без будь-яких застережливих знаків. А на самій зупинці, що біля бурячка, гігантські бурульки над головами. У паніці люди, хто небезпеку оминає, хтось випробовує долю. Як кажуть, слів нема, самі емоції. Тротуари що, прокинені чи що? Трактори їздять один по одному, на тротуар навіть не заїде. Тобто біля роботи, мабуть, прибирали? Так, от туди на Новий Світ подивіться, чи то там взагалі дурдом веселка. Це передбачили тиждень наперед. Це було передбачено, це не те, що не запно, як то кажуть. Вчора сніг перестав падати, то вже можна було щось зробити, якби щось робили. Але ж. В 60-х роках в Тернополі аналогічні зими були. То що, тоді перекривали місто чи що? Не випускали з міста? Там служби постійно працювали, а ні, неділя, вихідний день комунальників. Вибачайте, але, чесно кажучи, робота міської ради не задовільнює. Так, комунальників ми не зустріли, а от скриню із піском, надіюся, що так. Ну, дивимося, а дивитися неможливо.
О, пісок є! Посипаємо на щасливу дорогу. Тішиться першому снігу щиро діти, ковзанки, сніжки, а сніг помаленьку тане, змиваючи чиюсь байдужість і безвідповідальність. Чию? Самі здогадайтесь. А сніг, на жаль, не тане, а навпаки, тисне. І усі кучугури тепер хороші ковзанки. П'ятий день після снігопаду. Що змінилося? Давайте подивимось і, можливо, щось і порекомендуємо. Театральний майдан досі нагадує лабіринти. Дітлахи на випередки грають у сніжки. І це єдиний позитив. Правда, подекуди визирає і славнозвісна бруківка, здебільшого протоптана школярами або ж господарями магазинів, які облагороджують свої території. Приємна несподіванка – комунальники. Працівники навідріз відмовляються поспілкуватися, аргументуючи тим, що колишні. Кажуть, перепросили їх до роботи, тож і зачищають територію. Бувша фірма, яка займалася, вона зараз виключають, бо там не справляється комунальний сервіс. А я так і зрозуміла, того я хотіла, наприклад. Ми воліньовки готуємо, бачите, ми роботу свою робимо, ми готуємо воліньовку і на випадок буде фіксувати температуру. Загалом суттєво в кращу сторону ситуація не змінилася. Отож, ми підготували кілька рекомендацій на всяк випадок, як правильно ходити і таки ж правильно падати. Перш за все хочу сказати, що люди повинні ходити все-таки в спортзал, щоб зміцнювати свою м'язову систему, корсет, тому щоб було надійніше. Щоб падати, є багато таких різних рекомендацій. В першу чергу люди повинні ходити напівзігнутих, тобто не ходити прямо так, от, але все-таки трошки напівзігнутих ногах, навіть рекомендують як пінгвіни, знаєте, отак, старатися акуратно, особливо де слизька поверхня. Так само є падати. Буває зненацька воно, якщо падаєш прямо от, буває, що падаєш вперед, то руки не виставляти, а руки старатися біля себе тримати так, щоб їх пружинити. Для цього вдома можна тренуватися віджимання з таким падінням. Тобто ти віджався і, наприклад, падаєш легенько назігнути. Якщо все-таки ти падаєш, буває так, що падаєш назад, от буває так само, то краще підборіддя підтягнути до грудини і старатися руки в сторони, і тоді легше буде падати і менше буде проблем на опорно-руховий апарат, і воно трошки буде менш травматичніше. Так само є, що падають люди боком, то тоді так само є дехто, що руки розкидають, бажано руку тримати біля себе, згрупуватися, і для цього навіть вдома теж рекомендують вправи, щоб трошки позайматися, ти лягаєш на спинку, руки там зігнути, колінка до себе і так от покачатися. Тобто навіть є такі рекомендації, що оскільки зима тільки почалася, тому є рекомендації, наприклад, ти з тим самим віджимання, так віджався від підлоги і легенько падаєш. Так само, коли ти на спину, щоб так само лягаєш на спинку і біля себе грудина і так само прокачується. От в тому плані так само і вдома можна навіть вчитися і падати на бік. Або є так, що ти можна якусь таке, як полотенце в рулончик скрутити, щоб в тебе така рівновага, п'ятка, носок, щоб от іменно старатися. Ну, звичайно, що якщо ти йдеш з кимось, то старатися за когось таки триматися. Якщо вже раптом ні, то на когось падати може, напевно, буде краще. І от такі якісь такі рекомендації, бо звичайно, що дуже важко. Старатися минати ті дуже слизькі поверхні, якщо є. Зайве коментувати не будемо, і так всі знають. Впадає в око обережно бурульки. Позаду мене листопадова 7, за словами очевидців, тобто людей, які в сусідніх будинках живуть, вчора, післявчора, сьогодні на всі номери міської ради попереджали, що дуже багато бурульок, попросили, щоб приїхали, обгородили вище людського зросту, тобто ніякої реакції, того, що вільно можна пройти, не прочитавши, ми бачили самі, як люди всі крокують, не дивлячись на заборону, тому що вона дуже висока. Для чого? Не знаємо. Хлопці, обережно бурульки. Ви не боїтеся, що зараз бурульки на голову? Де ходити? А де ходити? А дійсно, а де ходити? Рахую з обласної адміністрації. Ага, то гарна дорога. А чого по дорозі, а не по тротуарах? Кажуть, що вони у нас почищені, гарні. Та я не знаю, ви мене налякали просто. Ви сказали тим хлопцям, що бурульки, та я вже думаю, буду йти по дорозі. Так, а загалом, як наше місце п'ятий день після снігопаду? Ну, я знаю, що то вам сказати. Кажуть, що стихійне лихо в Тернополі, сніг випав. Ага, а стихійне лихо – це сніг коли падає, як гадаю? Так, так.
для наших служб. Як? А серйозно, на що було продавати мшет? Продали десь років три тому чи два. Взяли приватникам, дали очищати місто. Якийсь Тимковський привіз з Луцька фірму. От тепер маємо результат. Я третій день пішки ходжу, не змінилося. Тим більше самі вони попереджали, що буде сніг, будьте готові. А чому самі не готові? Чому вони самі не готові? Навіть біля міської ради, що тут робиться? Вітання, емоції, що хочете сказати і переказати? Не працюють. Бо народ дуже уважний, і прийде час, їм прийдеться відповідати за все. Вони не падають і не ходять пішки, а ховаються у теплих кабінетах і читають про себе коханих у Фейсбуці. І плюють з високого балкону на людей. Отож, дорогі наші ЧЕ, візьміть, будь ласка, маленьких дітей, вагітних дружин, стареньких мамусів і пройдіться нашими чистими, безсніжними тротуарами. І знаєте, що не тільки біля міської ради можна прокинути сніг чи на байківці, є ще й інші дороги. А ось це легендарна доріжка, прочищена самим мером. І справді, ліквідувати наслідки негоди, мабуть, непросто, адже бачимо, загалом територія теж засніжена. Або ж все це про людське око, аби всі були рівні. Додзвонитися за коментарями до апарату міської ради безрезультатно. Власне, а що аргументувати? Випадково зустрічаємо одного із чиновників, який таки ходить пішки. Каже, треба чекати весни. Є надія, що ще 2-3 дні сонце пригріє і все розсипеться. Правда, що так буде? А теж така є не. А якщо, але сьогодні тиснув мороз, і як бути? Ну, буде тепліше. Буде тепліше? Каже Тимошенко, що весна обов'язково прийде. А інших варіантів, окрім того, що буде, буде тепло і очиститься тротуарі, немає? Ні, ну, бачите, що очищають зараз. Ну, потрібен час і очистять все повністю. Ледь не забули, тема номер два у ці дні – як влізти живим у маршрутку і там втриматися. Рекомендації тернополян багатозначні – від стояння на одній нозі, втягнення пуза до висіння на сусідові. У нас на сьогоднішній день вулиці не почищені, це вже четвертий день. Тільки сьогодні почали проводити роботу. Вулиці не почищені, нічим не посипані. Тому тролейбуси на БАМ, наприклад, не ходять, куди ви заїкнулися, там тільки маршрутки, і то не всі. Тому варіант один – подякувати владі, що вони так дбають за наш народ, за наших тернополян. А якщо такого жартівливого характеру, то може стояти на одній нозі чи в пузо втягнути, що скажете? Навіть не знаю, як сказати, напевно, краще висіти тоді на двох руках. Нехай мер покаже, як треба робити. Я не знаю. Я тваран, я не можу так залізти. Я просто пішком ходжу, не можу. Чесне слово. Чесне слово, я на роботу на східі, східно зараз машини беру в гаражах. Я маршрутку не сідаю. Не практикую маршрутки і тролейбуси. Співчуваю тим, хто їздить. А якщо такого жартівливого характеру, як ви думаєте, маршрутці як краще стояти? На одній нозі, триматися за шламбаун, втягувати? Там вже як вдасться, там вже як від людини нічого не залежить. Як запхали, як притиснули, так і стоїш. Сьогодні з Березовиці до Рогатки йшов пішки. Шли пішки. Так. А пробували в неї влізти? Не пробував. А чому? Нащо? Вас не було? Скоріше. Скоріше? Пішки скоріше, однозначно. Треба ходити в спортзал або займатися фізичною працею, тоді попадеш. Ага, всіх відсувати і... Ну, а як інакше? Хочу жити, то треба зараз боротися. Хто скоріше, то ліпше. Ага. Я кажу, далі стрибнеш? Ліпше буде. Угу. Далі стрибнеш ліпше? Ліпше буде, аби нога була там, за ступеньками, вже в салоні. І все, і вже добре, значить, будеш сидів, чи будеш їхав, чи будеш стояв. Чи будеш лежав? Чи будеш лежав, а лежати, аби хтось не наступив. І на завершення до серйозного. Що робити, аби ноги не намочити, і як правильно чоботи сушити? Порада взуттєвика. Тільки не на батареях. Просто в хаті в кімнатній температурі сушити і все. На батареях не можна сушити. Бо пересушується шкіра і потім тріскає і є проблеми з взуттям. Чи можна знайти взагалі якісь такі є народні методи, як щоб взуття не слизькалося? Нема такого нічого. Треба давати профілактику, є профілактика, яка має такі зубчасті ті. І все, більше там нічого не зробити.
Тільки профілактику ставити. І тобто тільки від підошви, а такого там приклеюють скотч чи лейкопласт. Ну, часово допомагає, але ненадовго. Щоб не мокло, треба постувати, обов'язково. Обов'язково постувати. Отож, гарного всім настрою і чистих тротуарів. Будемо чекати весни.